Доєднуємо до нашого етеру народного депутата фракції «Слуги народу» Сергій Демченко на зв'язку з нами. Сергію, вітаємо. Вітаю. Пане Сергію, що стосується цієї підозри Порошенко, він дійсно зараз одна з топ-тем на багатьох ЗМІ, але все-таки досить багато і учасників дискусії нашої студії, і хто доєднується, наголошують на тому, ну, що навряд чи ця справа завершиться судовим вироком не на користь Порошенка. Знову ж таки, апелюють до самої підозри, до тексту самої підозри, а де ж там контрабанда, якщо дійсно там ці підприємства сплачували податки в Україні, ну, власне, це територія однієї держави, то про яку контрабанду може йтися. Ну і загалом, ось оцінка від вас, ваш погляд. Будь ласка. Ну, по-перше, давайте почнемо з того, що питання контрабанди в цій підозрі жодним чином не зазначено. І це не є складом злочину, який відповідно до цієї підозри застосовується до пана Порошенка. Відповідно до цієї підозри застосовуються інші склади злочину, це державна зрада та створення терористичної групи, терористичної організації, дві статті Кримінального кодексу України. Відповідно до того, що прописано в повідомленні про підозру, основний аргумент, на мою думку, те, що визначається, що відповідно до дії пана Порошенка була профінансована терористична організація, якими за діючими нормами на сьогоднішній день нашого законодавства є так звані ЛНР та ДНР. Тим паче в розгар відповідної ситуації, яка не викликала будь-яких сумнівів, що саме таке відношення до цих організацій мало бути. От про це є повідомлення про підозру. Тому питання контрабанди, які там податки сплатили чи не сплатили, це взагалі не має значення в даному випадку. Це не той склад злочину, який застосовується до пана Порошенка. Так, ви згадали, пане Сергію, про склад злочину. Звичайно, ось ті матеріали справи, ну, вони не повною мірою відомі. І тут, напевно, доречно було б ставити запитання до слідства. Так, але за рахунок чого, за рахунок якої доказової бази буде доводитися в суді безпосередньо і фінансування тероризму, ну, і та ж таки державна зрада. Адже це, мають бути, даруйте за такі висловлювання, залізобетонні докази, щоб притягнути людину до відповідальності. Так, це не просто там апелювання до тих таких плімок Медведчука, які публікували журналісти ще влітку 2021-го, де згадується, так, згадується Порошенко, але його, наприклад, голосу там немає і не чути. Так, це може бути як підставою для того, так, якщо там ця людина згадується, так, цей посадовець згадується, для розслідування, так, але ось прямі докази, які ви бачите, які можуть бути обґрунтування саме в слідства? Достатність доказів по будь-якому кримінальному провадженні спочатку визначає слідчий, процесуальний керівник, прокурор насамперед, а після цього оцінює суд. І, напевно, в будь-якому кримінальному провадженні можливий обвинувальний вирок, якщо є достатність доказів. Тому ми не можемо сказати, що ця справа якась виглядає по-іншому, ніж інше кримінальне провадження. Слідчі має відноситися до будь-якого кримінального провадження прискіпливо, і лише коли є обґрунтовані підозри, є достатність доказів, подавати обвинувальний вирок до суду. На мою думку, якщо є на сьогоднішній день відповідне повідомлення про підозру, то саме таку оцінку наявним доказам надав прокурор, як процесуальний керівник, так слідчий, який готував відповідне повідомлення про підозру. Угу. Можу лише додати, що, наскільки я зрозумів, з тих матеріалів, які є в публічному площині на сьогоднішній день, то ця підозра, повідомлення про підозру, вона стосується того ж кримінального провадження, по якому повідомлено про підозру пану Медведчуку. І відповідно до існуючих вже, в тому числі і судових процесів, пов'язаних з заходами забезпечення, взяття під варту, домашній арест пана Медведчука, то відповідним документам вже суди частково надали оцінку. Насамперед, наприклад, в частині обґрунтованості підозри щодо пана Медведчука. І жодний суд не сказав, що відповідна підозра, повідомлення про підозру є необґрунтованими.
Тому, виходячи з цього, я можу сказати непрямими доводами, що і ця підозра, якою повідомлена пана Порошенка, має підстави на успіх, якщо можна так вважати, що це успіх. На жаль, це для трагедія для країни, коли минулий президент, екс-президент звинувачується в тому, і є ознаки злочину в його діях щодо співучасті терористичної організації, розумієте? Ну, це дуже негативно для країни і для мене особисто, наприклад, це викликає лише сум. Але якщо це є і це підтверджується доказами, то є принциповим якнайскоріше отримати вирок суду або обвинувальний, або виправдувальний, який визначить, чи дійсно пан Порошенко винен, і якщо так, то він має далі, як будь-яка людина, отримати покарання без будь-яких спусків на те, що він був колись головою держави. Почули. Дякую, Сергію. Сергій Демченко, народний депутат фракції «Слуги народу», був з нами на зв'язку.